Другий тур голосування вже близько. Втім, претенденти на головну посаду в країні ніяк не визначаться з місцем та датою зустрічі. Нагадаю, 3 квітня Володимир Зеленський викликав свого опонента Петра Порошенко на дебати на НСК «Олімпійський». А також зажадав, аби перед зустрічю обидва кандидати здали аналізи. Порошенко прийняв виклик і на пропозицію пристав. Отже, 5 числа обидва кандидати відвідали медлабораторії. Кожен ту, яку сам обрав. Нині ж тривають суперечки навколо майбутніх дебатів. Учора ввечері Порошенко запросив свого візаві провести дискусію на Олімпійському, але в інший день, 14 квітня. Володимир Зеленський з відповіддю не забарився, що заявив, як реагує суспільний мовник, котрий зазвичай організовує дискусії, та який кошторис висунув для влаштування дебатів на арені, розкаже Юлія Жешко. Кандидат у президенти України Володимир Зеленський виклав нове відеозвернення в соцмережі. Він заявив, що готовий провести дебати з Петром Порошенко саме 19 квітня на НСК «Олімпійський». Утім, звернувся Зеленський радше не до свого опонента, а до прихильників. 19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Наприклад, коли почнуться посадки? Чому Свинарчуки не за ґратами? А я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу від вашого імені. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенко. Питання щодо організації дебатів керівники суспільного мовника мали обговорити з представниками штабу Зеленського. Зустріч призначили в телестудії, де зазвичай і проводяться дебати. Найбільш спірні моменти – місце, час та ціна такої дискусії. Голова НСТУ Зураб Алесанян наполягав. Є закон про вибори та постанова ЦВК, які регулюють ці питання. І додав, якщо команда Зеленського хоче провести дебати на стадіоні 19 квітня, то це не справа мовника. Не ми є регуляторами цього закону, закон прописаний так само, як і постанова ЦВК. Якщо ви зможете змінити з обох боків, наскільки я знаю, хоча я не юрист, але знаю точно, що якщо обидва штаба звернуться до ЦВК і воно щось там таке зробить і змінить постанову, можливо. Єдине, що ви претендуєте саме на той час, в якому. Тоді от саме це робить дебати як такі неможливими, але будь-яке шоу, будь ласка, мається на увазі будь-які політичні агітації. Йдеться про проміжок часу із 19 години до 21 в останню п'ятницю перед голосуванням. І суспільний мовник наполягає, дебати мають пройти саме в його студії. Натомість у штабі Зеленського наголошують, у разі проведення дебатів на стадіоні держбюджет не втратить ані копійки. У нас дуже проста юридична позиція. Согласно закону, теледебаты могут быть двух видов. Теледебаты, которые осуществляются за счет средств государственного бюджета, и теледебаты, которые происходят за счет средств и избирательных фондов кандидатов. По нашему мнению, сейчас такое время, что использовать средства государственного бюджета Украины не совсем целесообразно. Поэтому мы предлагаем провести такие дебаты за счет средств избирательных фондов кандидатов, конкретно на стадионе Олимпийского. Почему в пятницу? Потому что, в принципе, это последний день перед днем тишины. Останнє і чи не найголовніше питання – ціна. Зазвичай на передвиборчі дебати в студії Суспільного держава виділяє 5 мільйонів гривень із держбюджету. А от дебати на стадіоні за підрахунками голови НСТУ коштуватимуть від 500 тисяч доларів до мільйона. Щодо таких підрахунків у штабі Зеленського мають деякі питання. І хоча жодних домовленостей сьогодні не досягли, в одному все ж таки зійшлись. Якщо кандидати візьмуть витрати на себе, це влаштує всіх. Юлія Жешко та Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер».